Це екіпаж медичного батальйону госпітальєрів, який складається з 4 парамедиків та 2 водіїв. Працюють вони позмінно в евакуаційному автобусі, що має назву «Австрійка». Місця вже для поранених готові. Ми чекаємо 6 лежачих і 4 сидячих у нас є місце. Ми маємо ще на місці для пораненого ось підігрівач для інфузій, що є дуже зручним, тому що просовується сама інфузійна система і в певної температури подається інфузія, що є дуже супер для пораненого. Ні, сам все. Підняла. Екіпаж допомагає пораненим військовослужбовцям, перевозить їх із прифронтових медичних закладів до тилових, каже 29-річна парамедикиня Саламандра. Жінка має стаж роботи медсестрою 10 років. До госпітальєрів приєдналася торік у листопаді. Для мене найтяжчим є те, що я не можу допомогти членам екіпажу транспортувати саме фізично наших поранених, так як вони одразу мене відставляють в сторонку і кажуть, що все, ти тендітна, підійди в бік, ми самі. А по медичній частині немає питань, так як з медикаментами я знайома. Найчастіше перевозимо поранених з осколковими пораненнями, з переломами тазу, різних кінцівок, ампутації, також забудованими кінцівками. На відміну від Саламандри, 22-річна госпітальєрка Квас медичного досвіду не мала. В цивільному житті працювала програмісткою. Згодом закінчила відповідні курси та приєдналася до екіпажу «Австрійки». Це моя, по суті, перша ротація і третій виїзд. Є різні пацієнти і хтось хоче говорити, хтось хоче виговоритись, розказати що, про свій досвід, що вони пережили. І це потрібно вислухати, з розумінням поставитися, можливо, більше питати про якісь хороші речі, щоб вони згадували свою сім'ю, своїх рідних і так піднімали собі трошки моральний стан. Є пацієнти, які просто хочуть спати, і щоб їх не чіпали. Каліфорнієць Пол свою волонтерську діяльність в Україні розпочав ще з Майдану з 2013 року. Там допомагав у польовому шпиталі. Після пройшов медичні тренінги, зокрема і вишкіл від госпітальєрів та приєднався до команди. В цивільному житті в Штатах чоловік працював пілотом. Зараз на пенсії. Важко працювати через мову, бо є певний бар'єр у спілкуванні з пацієнтами. Важко зрозуміти, що саме потрібно. Також бувають і складні локації, звідкіля здійснюємо евакуацію. Я маю на увазі, де обстріли, де небезпечно, і тоді треба якомога швидше забрати хлопців з одного медзаклада і перевезти до іншого. Це складні поїздки. Евакуаційний автобус «Австрійка» обладнаний всім необхідним, аби можна було перевозити як сидячих, так і лежачих пацієнтів. Загалом розрахований на 15 місць, розповіла парамедикиня Саламандра. Нагадаємо, медичний батальйон госпітальєри працює з 2014 року. Налічує понад 60 екіпажів парамедиків та лікарів. Евак-автобус отримав назву «Австрійка» на честь Наталії Фраушер із Кропивницького. Жінка жила в Австрії. Повернулася згодом, аби допомагати пораненим військовослужбовцям. Торік у червні автобус госпітальєрів «Кракен» зіткнувся з військовим Кразом, внаслідок чого загинула Наталія Фраушер. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.